So, I believe this is Goldeye. Has very similar behavior to our chap. No, it just weak. Ooh. Nice strike. Another one. Yeah. This is a nice one. I don't know what is that. What kind of fish is that, but catfish. This is catfish. Nicola! Да. Та я навіть не знаю. Я ще знаю, як його брати, типа. На воблик. Прошу? На воблик? Да. Гарно. У нього просто в морді теж купа зубів, знаєш? Так, вони такі, щітка така. Я можу принести цю. У мене перчатка є. Маєш перчатку? Ну да. Таку спеціальну, типу? Та ні. А, просто. На бюллери взяв. Думав, що сома будеш лапати, так? Да? Так. Далеко взяв? Під берегом.